Трапляється у цьому випуску тижня енерго. Буревії стають усе потужнішими і гроші летять на вітер. Хоч і не з людської вини. Про те, як енергетики усім миром світло відновлювали. Попри визначених і названих переможців, у підсумку перемогла дружба. В яблуневому саду не було місця яблуку розбрату. Хочете призів? Реєструйтеся в особистому кабінеті та користуйтеся ним удень і вночі. Втомлені кількаденним недосипанням очі, неголені обличчя та й загалом настрій далеко не парадний. Так, цими днями виглядали майже всі енергетики. Буревій, що прилетів над Хмельниччиною в ніч з 17 на 18 вересня, спричинив стільки лиха, що декому й за рік не випадає такого обсягу тяжкої роботи, як випало цим чоловікам на кілька наступних днів. Могутній напір стихії тієї ночі відчули практично всі жителі Хмельниччини. Та найбільша негода позбиткувалась над 5 районами нашої області – Волочиським, Красилівським, Шепетівським, Городоцьким і Чемеровецьким. За останні 4 місяці Волочиськ стихія накрила вдруге. Причому збитки нанесені більше, ніж в перший раз. З 17 на 18 вересня на Волочиськ найшла стихія, яка за считані хвилини знеструмила всі населені пункти, крім міста Волочиська. На ранок 18 вересня по області було знеструмлено 106 повітряних ліній напругою 10 кВт та виведено з роботи майже 1000 трансформаторних підстанцій. Я 15 років вже працюю в Хмельницькобленерго. Ця буря, яка була, і пошкодження, які по лініях в нас, перший раз таке в нас натворило. Майже всі лінії 0,4 кВт порвані, опори поломані, всі лінії 10 кВт вийшли з ладу, майже всі порвані, деякі лінії в багатьох місцях і дуже в багатьох місцях. У диспетчерських ремів ледве встигали фіксувати аварійні ділянки. Завдані збитки перетнули межі локального лиха. Стихія ламала та виривала з корінням велетенські дерева і трощила, немов сірники, залізобетонні опори. Як тільки розвидніло, 91 аварійно-ремонтна бригада по всій області стала до роботи. На двобій з наслідками стихії вийшли майже 400 людей та майже 130 одиниць техніки. Працюємо світловий день. По можливості навіть і більше, як світловий день. Спочатку працювали там, де швидше можна відновити лінії. Також в перспективу бралися населені пункти, де більше людей, де можна було подати напругу для більше людей, де є школи. Працює в нас завод, цукровий завод. І так зараз по можливості відновлюємо електропостачання в тих населених пунктах, які без світла. На допомогу Волочиському РЕМу, на території якого стихія завдала найбільше шкоди, оперативно прибули бригади з інших районів. У Хмельницьку Обленерго це норма – гуртом долати незгоди. Приїхали на допомогу, встановлюємо провода як по 10 кВт, так само по 0,4 кВт. Значить, за вчорашній, на сьогоднішній день поміняли біля 8 опор, працюємо з понеділка. Якби не допомога сусідів, каже директор Волочиського РЕМу, окремим селам району довелось би чекати світла значно довше. У такій ситуації безцінна кожна пара рук і кожна одиниця техніки. Нам надали допомогу Хмельницький міський РЕМ, Хмельницький сільський, Чемеровецький РЕМ, Тіофіпольський. Значить, були залучені бурильно-кранові установки і також бригади розподільчих мереж, що дало нам можливість прискорити відновлювальні роботи. Добряче дісталось від розлюченої природи і Красилівському району. Тут також ламало, трощило і зносило дахи. Ми з вами знаходимося в селі Кузьмин Красилівського району на березі місцевої водойми. На даному березі розташована закрита трансформаторна підстанція номер 20, яка була пошкоджена сильними поривами вітру 17 вересня 2017 року. Як бачимо, повністю будівельні конструкції даного ЗТП зруйновані і підлягають повному відновленню. Також в нашому районі
Внаслідок стихії було відключено від електропостачання 57 населених пунктів. Жителі сіл, що потерпіли від лиха, також, де могли, долучалися до ліквідації його наслідків. Розбирали завали гілок і допомагали розпилювати колоди. Знаходимося в село Лагодинці Красилівського району, КТП 29, лінія 1. При пориві вітру було пошкоджено ПЛ 0,4 кВт. В зв'язку з цим на виїзд було обнаружено, що лінія знаходиться обесточена, пориви, порвані дроти. Зараз бригада усуває пошкодження. Ізяславському району стихія завдала трохи менших руйнувань, тож тутешні ремівці обійшлися власними силами. Хоча і їм довелося добряче попітніти під осіннім вітром, ставлячи нові опори та заново натягуючи повітряні лінії. Внаслідок буревія, який відбувся 17 числа в Ізяславському районі, в Ізяславському РЕМ, було відключено 22 лінії 10 кВт, 26 підстанцій і 25 населених пунктів. Зараз на даний період працює в нас 6 бригад, 10 одиниць техніки. Ми справляємося своїми силами, плануємо, що сьогодні до кінця світлового дня повністю все буде відновлено, електропостачання. В одному з недавніх випусків «Тижня Енерго» ми побували на нових об'єктах Шепетівського РЕМО, які були введені в експлуатацію за кошти інвестиційної програми. Директор з обережним оптимізмом тоді говорив про завершення нинішнього року та з надією прикидав плани на рік наступний. Однак природа дедалі частіше вносить у людські плани елемент непередбачуваності. Так вийшло і цьогоріч. Мабуть, це найтяжче – дивитись, як за лічені хвилини вітер вимітає з рахунків кошти і нищить те, що далося нелегкою працею. Станом на 18 числа на 8.00 у нас було пошкоджено 19 ліній 10 кВт, 158 подстанцій. На ліквідацію задіяно на нас 28 чоловік, 12 одиниць техніки. Моя бригада працює по усуненню пошкоджень від на ПЛ 10 кВт від лінії від постанції 110 на 10 Медведька по фідеру 63. Тут так впало дерево, дві опори поламало, 4 травзи поламало і 10 прольотів провода порвало. Дерево, бачите, яке велике дерево падає, то навалить всі опори, провод АЕС, і він тягне все за собою. На жаль, учені дають нам невтішні прогнози. З кожним роком, переконують вони, частота і сила стихійних лих лише зростатиме. Взяти хоча б цьогорічні урагани, які добряче пошматували західну півкулю. Дедалі неспокійніше і тут, у нас. Природа мститься людству за хижацьке ставлення до неї та марнотратство. За такої ситуації мусимо хоча б звести до мінімуму руйнівні наслідки буревії. А це, в першу чергу, вчасно розчищати повітряні лінії, кожен біля своєї садиби. Інакше будемо сидіти у темряві. Мабуть, таки Бог любить енергетиків, бо навіть в облозі осінньої дощовиці на день проведення щорічної спартакіади енергетиків завжди припадає гарна сонячна погода. Не стали винятком і цьогорічні змагання. Другий етап 24-ї спартакіади Хмельницької обласної організації Профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості відбувся при повному погодному штилі. Тож і самі учасники змагань, і організатори були налаштовані святково. Не кіловатами єдиними живемо. Колеги, тому є гарною традицією вже багато років поспіль проводити такі змагання серед працівників галузі. Щиро вітаю учасників змагань, бажаю здоров'я міцного, наснаги, перемог. Вже традиційно у змаганнях взяли участь команда дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго», департаменту високовольтних мереж, а також команда РЕМів і збірна ПАТ «Укрелектроапарат». Понад 200 спортсменів, об'єднавшись у 72 команди, прибули на спортивну базу лікувального оздоровчого комплексу «Яблуневий сад», аби з'ясувати між собою, хто з них спритніший, влучніший та й зрештою, кому більше симпатизує фортуна. Змагання проводяться з чотирьох видів – мініфутбол, плавання, стрільба,
Більярд. Період між першим та другим етапом. Переможці першого етапу фінальних змагань спартакіади приймали участь в спартакіаді працівники енергетики та електротехнічної промисловості України. Ми прийняли участь в двох видах спорту – з армспорту та гірьового спорту. Відрядно те, що наші люди зайняли досить престижні місця. Так, з гірьового спорту вийшли, посіли четверте місце серед 10 команд. З армспорту зайняли п'яте місце серед 10 команд. Другий етап також виявився плідним на високі результати. Змагання проходять на високому рівні. Всі учасники змагань дуже задоволені і намагаються показати високі результати. Гарні результати на сьогодні показали в нас і плавці. Також показали гарний результат, показав по стрільбі Нагула, це працівник служби охорони. Поки гарне місце посідає учасник по змагань по більярду, олійник Владислав Анатолійович. У підсумку серед 15 футбольних команд перемогу здобули віртуози м'яча Хмельницького міського РЕМу. Друге місце вибороли футболісти Старокостянтинівського РЕМу, а третє дісталося команді «Укрелектроапарату». Зате на зеленому сукні більярдного столу «Укрелектроапаратівцям» не було рівних. Лише трішки поступилися їм спортсмени Теофіпольського РЕМ, а бронзу тут вибороли майстри Кия з Дражнянського району електромереж. Найвлучніших стрільців викликали у команді дирекції ПАТ Хмельницького «Беленерго» та Кам'янець-Подільського міського РЕМу. Саме вони поділили перше місце у змаганнях стрільців. Друге місце теж поділили між собою спортсмени ДВЕМ та Чемеровецького РЕМ, а третє дружно розділили спортсмени Волочиського та Шепетівського районів електромереж. Чимало спортсменів зібрав і басейн Яблуневого саду. У результаті запеклої боротьби на водних доріжках першість вибороли команди Хмельницького міського РЕМ та Полонського РЕМ. Срібло розділили між собою команди ПАТ «Укрелектроапарат» і дирекції ПАТ Хмельницького «Беленерго», а бронза – у плавців із департаменту високовольтних електромереж та Дражнянського РЕМ. За підсумками змагань у чотирьох видах спорту перші 5 загальнокомандних місць розділилися так. Перше місце виборов Дражнянський РЕМ, друге дісталося ПАТ «Укрелектроапарат». Третє посіла дирекція ПАТ Хмельницького «Беленерго». Впритул наблизились до п'єдесталу, виборовши почесне четверте місце, команда Полонського РЕМ. На п'ятому впевнено розташувався Хмельницький міський РЕМ. Хочу подякувати організаторам цих змагань, керівництву ПАТ «Беленерго», профспілковій організації, об'єднаній профспілці, за те, що є можливість на такій чудовій базі, от прекрасна база для того, щоб позмагатися, зустрітися знову ж всіма працівниками, що дає можливість не тільки в праці, а й в гарному відпочинку показати один одному себе. Приїхали, щоб позмагатися, порадувати один другого і всього найкращого. За 5 років, відколи на сайті «Обленерго» з'явилась така послуга, як особистий кабінет побутового споживача, там зареєструвалося вже близько 50 тисяч абонентів. Та це лише 10-та частка від усіх споживачів. Отож, щоб заохотити своїх клієнтів до використання благ цивілізації, Хмельницьку «Обленерго» започаткувало безпрецедентну акцію. Що являє собою така акція? І хто буде приймати участь в акції? В акції в нас буде приймати участь будь-який побутовий споживач. Це зараз ми говоримо тільки про побутових, про населення споживачів, який зареєстрований у нас в сервісі особистий кабінет побутового споживача, який хоча б раз протягом цих 3 місяців здійснив оплату за спожиту електроенергію через цей сервіс. На День Святого Миколаєва ми плануємо провести розіграш призів. Серед цих призів 3 основних призи – це подарункові сертифікати на придбання чи побутової техніки, чи інших необхідних в побуті речей. А також це планується 45 поповнень від компанії в сумі 200 гривень поповнень особових рахунків. А також 20 споживачів, які також будуть переможцями цієї акції, їм буде безоплатно за кошти компанії замінені прилади обліку з звичайних на дозоні, ті, які дозволяють сьогодні у нас економити.